Скажіть, будь ласка, яка ж наразі ситуація на запорізькому напрямку? Ми бачили чималі успіхи наших захисників. Що ви можете сказати про ситуацію станом на зараз? Ситуація напружена. Є у нас ділянка фронту, де відбуваються постійні бої між нашими побратимами і російськими окупантами. Бої в напрямку адміністративних таких центрів, і логістичних, і військових, я маю на увазі Васильівка і Токмак. Це там безпосередньо, де наші хлопці, на тому напрямку. Бої йдуть, зокрема, за ті населені пункти, які перебувають в сірій зоні. Росіяни розлючені подіями останніх днів, крайніх днів, тому активно насипають з усіх видів артилерії, активно їхні туристи працюють, авіацію використовують. Зокрема, тут працює 11-та армія військово-повітряних сил Росії. Це та армія, яка, зокрема, на голови мирним жителям Сирії скидала авіаційні бомби. Зараз вони, російська авіація, так само використовує ці всі бомби, кидає на голови нашим побратимам і обстрілює цивільну інфраструктуру. Активно вони використовують ударні дрони для ударів по нашій техніці. Що можете сказати про населений пункт П'ятихатки, який Генштаб офіційно оголосив, що знову він під синьо-жовтими прапорами, а росіяни, в свою чергу, у пропагандистських ЗМІ розганяють, що вони там наче по клаптику знову повертають П'ятихатки. Що можете сказати про цю ділянку? Ідуть бої довкола цього населеного пункту. Росіяни визнали втрату контролю над ним. Які задачі на цьому напрямку виконує ваш легіон? Наші хлопці зараз приймають участь в зачистці тих чи інших ділянок фронту і безпосередньо приймають участь в бойових зіткненнях з росіянами. Більше, ну, деталі я говорити не буду з міркувань безпеки. Я єдине, що хотів сказати, вчора, на жаль, ми, ну, побачили заяви певних коментаторів стосовно того, що просування йде наших військ і цивільним жителям, можливо, там є сенс повертатися в ці населені пункти. Немає ніякого сенсу поки що цивільним жителям повертатися в ті чи інші населені пункти. Поки не буде команда від військових, поки остаточно не буде зачищено і ворога відкинуто від цих населених пунктів, не треба цивільним туди повертатися. Тому що росіяни постійно обстрілюють ці населені пункти, і це загроза для цивільних жителів. Я чергово це підкреслюю. Поки не буде остаточна команда військових, нічого цивільним жителям робити там, в цих населених пунктах, які або на лінії зіткнення, або за які відбувалися нещодавно кровопролитні бої. Тобто, ну, все ж це з міркувань безпеки цивільного населення. Чи вдалося ворогу перекинути ту кількість резервів на запорізький напрямок, аби забезпечити собі таку міцну оборону тимчасово окупованих територій? Давайте так, я скажу про ті ділянки, знову ж таки, де стоять наші хлопці. Проти нас кадрова російська армія, проблем з БК у них немає, валять вони жорстко. Навіть буває таке, що хлопці наші зачищали ті чи інші там окопи або опорні пункти, то боєприпасів там у росіян достатньо, побудовано це все там грамотно. Тут стоїть спецназ, десантники армійські, оці спецнази ГРУ, підрозділи, які мають досвід бойових дій ще там з першої російсько-чеченської війни, тому тут вони працюють жорстко, плотно, і керують ними кадровий російський офіцер. Запасів у них достатньо, ви кажете, так? От я бачу повідомлення із останніх у тимчасово окупованому Бердянську. Вночі пролунав вибух, попередньо є влучання по місцю розташування росіян. Про це говорив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Взагалі, чи можна припустити, скільки взагалі у кількості живої сили росіян на цьому напрямку, саме на Запорізькому? Можливо, тут слід вже розділити такий маріупольський, бердянський напрямок, але, в принципі, це Запорізький загалом, от що можна сказати, скільки там їх?
Ну так, я вам не скажу точну цифру, але періодично їм підвозять живу силу, плюс до того вони ж активно проводять добровільно-примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Під різними приводами набор так звані батальйони народного ополчення, територіальної оборони, або залучають ветеранів військової служби і ветеранів органів внутрішніх справ. Ті, які пішли на співпрацю з ними, які зрадили Україну і пішли на співпрацю з ними. Потраплялися такі до полону? Більше русня потрапляється до полону, які пригнані з території Росії.